Что мы сегодня будем делать? Создавать красоту внутри и на своем лице. То есть мы с вами внедрим краски природы, запахи этой великолепной природы в свою жизнь. Индивидуальный подбор аромата, макияж. Поэтому приходите, чистим перышки. Спасибо. С чистыми перышками на свободу, как говорится. И в холл 3. Холл 3 – це в нас в готелі. Всі знають, де готель – це третій поверх, холл 3. Хто у нас далі? Зелінський Олександр. Зелінський Олександр. Що з цим Зелінським? Зелінський большой, Зелінський маленький? Совершенно верно. Два рази Олександр, даже три. Добрий день. Ми тільки з поїзда, тому немножко уставшие. Да, сейчас я виступлю, потом ты. Будет системное моделирование, будут практические вопросы, практические ваши запросы и будут темы. И я уже третий год собирался сюда и вот наконец-то приехал. Поэтому будет очень интересно мне познакомиться с вами и надеюсь, я отвечу вам тем же. И этот интерес будет взаимный. Это продолжение развития расстановочных процессов метода Берта Хеллингера, но уже в украинском исполнении. Неделю назад я вернулся из Германии, где среди профессионалов немецких специалистов показывал, что придумали мы на Украине. И они были в огромном восторге. Хотелось бы поделиться этим же здесь. Спасибо. Кстати, можно будет поделиться в холле номер 2. Холл номер 2, снова же таки, готель. Зелінський рулить. И как это... Украина рулить, вернее, как Украина рулить, Зелінський покаже особисто. Тищенко Надія и Олейник Анна. И кто же троє? Да, привіт усім. Нас тут троє. Маленький друг буде нам допомагати. Що ми будемо робити? Будемо куштувати і готувати. Буде майстер-клас зі здорового харчування, здорового вегетаріанської ведичні солодощі. Я думаю, всі тут люблять солоденьке і може вже проголодніли трохи, чи я не знаю, пообідали. Будемо куштувати, готувати і зможете разом з нами спробувати прийняти участь безпосередньо в процесі приготування, а також почути цікаву інформацію про те, як підібрати індивідуальну собі дієту і взагалі задати будь-які питання зі здорового харчування. Тож, буду дуже рада вас побачити на своєму майстер-класі. Так, наступний хто у нас? Трюхомаєш Сергій. А, це я. Є такий анекдот, коли працівник магазину каже до продавця, ви знаєте, що слово «повна фігня» не повною мірою відображає асортимент нашого магазину. І відповідно, для того, щоб гарно розповісти про себе, про свою методику, про свої товари, існує така людина, яка називається копірайтер, людина, яка створює рекламні повідомлення. Власне, я працюю копірайтером, тренінг називається «Музик копірайтингу», і я вам розповім про деякі креативні методики, які допомагають ефективно створювати рекламні повідомлення. І це в лекційному залі номер 1. Це в готелі, який в нас знаходиться, знаєте де. А далі удачі, Андрій. Добрий день, меня зовут Андрей. Уже два дня проходят такие замечательные мастер-классы. Вот, они имеют направление более психологического, да? Вот, сегодня я... Подтвердили. Сегодня я попытаюсь рассказать вам, кто как бы, имеет желание, да, как с помощью специй научиться быть здоровыми, красивыми, иметь настроение, тонус, бодрость. Потому что... На самом деле, травы, которые растут возле нас, да, и те компоненты, специи, пряности, которые в супермаркетах, магазинах, они очень целебные и принесут в вашу жизнь очень много блага, если вы этого захотите, да, которое поможет вам в более детальном и глубоком развитии на психологическом уже уровне. Вот, и поэтому сегодня подскажу вам, как с помощью специй те или иные проблемы убрать. С помощью специй, как лучше готовить пищу. Так. Поговорить о травках можно будет на полянке номер 1. А полянка номер 1 – життя з перчиком, і ви це там відчуєте насправді, як це відбувається. Богач Славолюб. Богач Славолюб. Заряжений? Так, заряжений. Так, хто за насолодою? А, не зрозуміли. Так, ще раз перепитуюся. Хто вибирає духовний шлях через насолоду? Да. Ну, тут зараз підемо через тілесне. Значить, я тут вже маю якісь атрибути, бачите, для тіла. Якусь водичку, якийсь рушник, ще якісь речі. І ми будемо говорити про спілкування з тілом.
Будемо говорити про такі старослов'янські, волхівські, знахарські техніки, методики, які добре застосовувати взагалі в кожній сім'ї. Тому що до мануального терапевта можна піти там раз в півроку, раз в рік, да? ну як, кожен день бігати не будете. А от чоловік з жінкою, так якби природньо, щоб вони кожен день якось спілкувалися. Да? От. В Японії є там свої традиції, в нас є свої традиції. Ми будемо про це говорити, як працювати з животом. Правка живота, правка хребта, правка тазу. Покажу вам речі, а потім попробую, чи ви навчилися того на мені. От, і відчую, чи виходить, чи не виходить. Якщо я доживу до вечора, значить виходить. Коротше, приходьте, будемо працювати з тілом. І це буде на полянці номер 5. До речі, якщо ж ми вже згадали про тіло, тут надійшла дуже актуальна інформація стосовно тіла чистоти. Та, щоб помити наше тіло, тут в деяких місцях гаряча вода зникає, або вона перетворюється на такий ржавий колір. Відповідно, по дорозі до бані є зліва будиночки. І в цих будиночках можна прийти і помитися. І помити своє тіло. Богдан, адміністратор, якого можна знайти в кафе, або біля тих будиночків, тобто звертайтесь до нього по цих питаннях, в кого є бажання помитися. От, і біля бані це відбудеться. Будиночки зліва, і там є душ, є вода, є гаряча, всі умови, і ваше тіло буде чистим. А Гречановський Віктор? Без чайника, я бачу, цього разу. Просто з пустими руками. Доброго дня. Цінність сосуду в його пустоті. Дякую, Сергій. Якщо дозволити, перейду на російську, більше працюю на російській мові. В общем, фарт люблю, приїжджаю сюди вже 4-й год. Вот, і дуже хочу бути полезним. Ну, полезним тим, хто прийде. Работаю пустими руками. Вот. А работаю тільки, ну, с клиентом или с группой посредством того, что нужно клиенту или группе. Метод свой называю «Новое решение». Вот такой метод синтетический, авторский. И сегодня про бизнес. Ну вот я был на прекрасном семинаре про бизнес, где была, ну там, красивые примеры про Стива Джобса, там, не знаю, про Котлера на футболке. Ну классные вещи, да? А, возможно, не очень далекие. Ну, как Луна. Хотела быть в детстве космонавтом, так и не стал. Если кто-то хочет что-то практическое для себя, про бизнес, что-то решить, что-то сделать, пожалуйста, приходите, я работаю в коучинге, проконсультирую, у меня опыт работы на государственном уровне, с правительством, с разными организациями. Может быть, вам будет полезно. Буду рад, если это окажется так. Спасибо. Спасибо. І полянка номер 2. Да, полянка номер 2. Я так зрозумів, що це такий адаптований до наших реалій західний досвід від авторитетного Гречановського. Я правильно зрозумів, Віктор? Можливо, так. Це яке може бути? Вероятність є. Так. Підам Тетяна. Доброго дня, фарківці. Я запрошую вас на майстер-клас, де я розкажу, як можна за зовнішністю уже знати, що людина може, а чого не варто від неї вимагати. Не тому, що вона не хоче, тому що вона від природи цього не може. Наші сильні сторони, наші слабкі сторони – через визначення соціонічного типу і певні види діяльності, які нам підходять, а чим не варто займатися, тому що результату бажаного не буде, замість хіба що сильної втоми. І як підбирати персонал, як друзів, з ким як спілкуватися, все це соціоніка. А де ми будемо про це дізнаватися? Цікаве запитання, і я знаю, хто про це знає. Це лекційний зал номер 2. Так, це лекційний зал перетвориться на соціометричну кімнату. Прошу. Ні, все гаразд. Був лекційний зал номер 1, а це лекційний зал номер 2. Так. В готелі все це знаходиться. Далі, хто в нас? Білий. Він сказав, що він є. Добре. А де чорний? А чорного зараз ні, тільки білий. А добрий день, фарт. Сьогодні другий день, і сьогодні майстер-клас буде про підтримку. Он будет о том, как в этой жизни, как в нашей море жизни мы плаваем, как мы тонем, как мы умеем просить о поддержке, как умеем ее взять, как умеем ее дать, и возможно ли ее принять от другого человека. На самом деле это очень непростая история, она мне очень глубоко интересна, и потому ну, не первый раз я провожу этот мастер-класс, он для меня как-то очень близок, что ли.
И кому интересно, не знаю, встретиться с собой и своими способами встречи с поддержкой, приходите на мой мастер-класс. Вы можете с ними встретиться в холле номер один. Да, что-то типа такого и дать, и взять. У белого, да? У холл мы голосили, да? Хендмейд, хендмейд майданчик. Виходьте, розкажіть, що ви запропонуєте. Доброго дня, мене звати Оксана. Я запропоную всім навчитися бажаючим. Що можна зробити з таких речей, які в кожного є в домі? І шкода їх викинути, і заплатили за них гроші, але з них можна зробити багато чого корисного. Наприклад, такі квіти. Це робиться насправді з колгот. Якщо пішла стрілка, наприклад, 30 гривень колготи, де сіли на стілець і все, викидати шкода, а можна зробити таку прикрасу для дому, для декору. Також можна заколки, брошки робити з краваток, з шарфів, з таких матеріалів, які не потрібні, але можуть прикрасити і якби допомогти вам самореалізуватися, якось щось творчого навчитися і щось робити своїми руками. Запрошую всіх в тент на футбольному полі. І потім ці квіточки можна з собою забрати, заколки, що зробити, брошки. Дякую. Тепер я знаю, що робити з панчохами. Раніше їх просто вдівав на обличчя і йшов в банк. Тепер я знаю, що треба йти. Так, дитячий майданчик. Добрий день всім учасникам парта. Якщо вас цікавить раннє плавання для дітей, розвиток дітей, запрошую всіх на перегляд фільму і на ознайомлення з техніками і з методиками раннішнього плавання на дитячому майданчику. Дякую. А в озері не будемо плавати? От, тим більше можна, що буде поплавати в озері. Танцювальний майданчик. Здравствуйте еще раз. Вальс, полонез. Готовимся к сегодняшнему вечеру. Вечер будет в стиле бала 30-х годов, которые проходили во Львове. Пожалуйста, присоединяйтесь. Танцевальная палаточка. Якщо ви хочете бути на висоті сьогодні ввечері на балу, щоб бути мега-крутим пацаном, треба, чи жінкою, треба підготуватись, так? Прийти на танцювальний майданчик і підготуватися, і ви будете мега круті. Ще раз оголошення від Чайковського. Да, добрий день тим, хто мене бачив. Майстер-клас був вчора, можливо, буде ще раз, потім подумаємо. А поки що я постійно на альтанці номер 6 проводжу масаж з розстановками. Ціни фартові. Будь ласка. Запрошую. Танка номер 6 в цьому кінці, там біля бані. Дякую.